Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас будуть експерименти. Все, вже я сижу, граюся з цим нагрузкою, з цією сонячною панелькою, вже десь годину, може, а може й дві граюся. І це все, що я зміг з неї отримати. А чого воно так через камеру моргає? Ну, я думаю, видно вам, да? 16 вольт і 4 ампери, це максимум, що я отримав з цієї гибкої панельки. Щось воно так міняється, дивно, так як дивлюся, нічого не міняється. А тут якось так моргає, цікаво. О, ну, якщо це перемножити, ось вона нагрузка, спіралька, бачите, вона аж така червоненька. Не знаю, видно чи червоненька. Здається, видно, отак от, да? О, червоненька. О, це зверху, як ви вже зрозуміли, напруга, знизу ток. О, трошки вітерець, бачите, подув, панелька остиває, вже більше 4 ампер. Ну, це якщо перемножити, то це 65 десь ватт, виходить, да. Ну, тільки що я так перемножав, то це так виходить. От така в нас панелька є гибка. 100-ваттна з AliExpress. А, до речі, зараз я ще покажу її характеристики там ззаду. О, пробував цю. Цією я вже давно користуюся. Я її на таку, бачите, пристосував тут полістирола. У мене був якраз такий кусок. Якраз підійшов по розміру. Прикрутив саморезиками такими. О, це я заряджаю свій цією панелькою літій-желізофосфатний акумулятор. У мене є огляд. До речі, і на панелі є огляд у мене на каналі. Дивіться, там десь весною я їх робив. Огляд на панелі і на акумулятор, на ці гибки. О, у мене їх 4 штуки. Я брав їх для плота, для лодки. От. Тільки за те, що вони легенькі. От це мене приваблює, бо таку панель тягати по плоту на плоту, щоб її ще розбити десь, це геть не цікаво, вона важка, майже 20 кілограмів ця скляна панель, а ці по 1 кілограму. Ну, заявлена потужність 100 ватт, зараз ми подивимося її характеристики. Так, що тут у нас? Ну, ось, бачите, 16 вольт на 4,2 ампера. Це все, що, ну, можна погратися трохи, попереставляти цю спіральку, але більше ми з вами не отримаємо. Зараз я... О, напруга холостого ходу 28, а мала би бути 22. О, хоча зараз і сонце не дуже таке, ну, зараз ще покажу, яке сонце. О, якщо 20, це я ще не сконтачило. О, 14,8, 4,5 ампера, бачите, 15 вольт на 4,4 ампера. Ну, це я зовсім коротенько почепив, а ну ще коротше попробуємо. Ось, 12 вольт, 13 вольт на 4,6 ампера, бачите, 13 на 4,6. Це в мене, вже спіралька геть червона, бачите. О, можна більше почепити, ось. Так, конточся. 17 вольт на 3,8 ампера. До речі, цей приборчик я перевіряв своїм точним. Покажу зараз яким. Ось 17, 16 на 4. Оце, мабуть, найбільше виходить потужність. Ну, я ж кажу, я по-разному пробував, по-всякому тут його під'єднував. Ось, бачите, 15,6 на 4,4 ампера. 13 на 4,6 ампера. 16 на 3,9, майже 4. 17 на 3,6. Ну, взагалі, я ж кажу, більше як 65 ватт я не отримав з цієї панельки. Хоча вона заявлена, ось 17 на 3,4.
3,3-3,4 ампера. Хоча в неї точка максимальної мощності заявлена 18 вольт. Ну приблизно, да, я згоден, що приблизно десь 17 на 3,1. Ось 17, ну майже 18 на 3 ампера, бачите. Майже 18 на 3. Якщо більше ще додати, то воно там ось 18 вольт 2,7 ампера, то ток уже буде падати, якщо напруга збільшується. Ну це я удлиняю, виходить, спіральку. Бачите, 18 на 2,6, ну і ТД і ТП. Ось такі от. Ось ток холостий, чи ця напруга 20,5 вольт. Ось ось її характеристики. Зараз покажу. О, я думаю, видно. Докіо Солар. 100 ватна вона, бачите, типу 100 ватна. 18 вольт це напруга, максимальна точка 5,5 ампера, 22,5 вольта це холоста напруга, 5,6 ампера це ток короткого замикання. Ну нема тут і міряв я, 4 ампера максимум, що я бачив. Ну і т.д. і т.п. що там. Ну вага, ось у мене більше, що зацікавило в цих панелях, що я їх і купив, це вага. От такі от панельки. От таким, до речі, я приладом перевіряв це все. Можемо зараз ми з вами перевірити ток короткого замикання. Правда, я не знаю, як це зробити однією рукою. Зараз спробую. От так от зараз ми замкнемо їх. О. І ток у нас виходить 4,7. Все, як я навести камеру ще сюди? Ах, не знаю, як його показати. О, дивіться, 4,7 це, ну, мінус 4,7, яка різниця там. Це ток короткого замикання, я зараз зробив. От. Ну, от такі панелі в мене. Звісно, я розраховував отримати від них більше. Більше думав, хоча б ват 70. А, таке ще сонце, бачите. Ну, таке небо не дуже чисте. Трохи димка, а там така біла є. Щось таке не дуже воно чисте, сонце не дуже. О, спробую ще пізніше, потім може воно трохи очиститься, може я більше з них отримаю, то тоді ще півхвилинки, хвилинку дозніму. А якщо більше не отримаю, то так воно і залишу відео. Так що, от така от брехня виходить з цими панельками. Ніякі тут 100 ватт ви не отримаєте з них, мабуть, ніколи. Ну, зараз кінець вересня, може ще й це, що кінець вересня, та... І сонце таке, ну бачите, ну таке небо, бачите. Може десь там якраз. Ну, я ще спробую з них отримати більше. Якщо отримаю більше, ще дозніму якісь піхвилинки. Добре, поки що пока. От, таки отримав я з неї 70 ватт. Ось, подивіться, 16,8 вольт на 4,1. Тільки що 4,2 було. Ну, тільки що я, воно міняється, зараза, постійно, це вже об'єдналося. Але тільки що я 70 ватт таки отримав. Перемножав і в мене вийшло, ви пальці не спекти, всі всі експерименти. О, зачепив, ось, 15,6 на 4,3 ампера, ну, зараз я не множив, це такі показання, тільки що я множив, там було начебто 16 вольт на 4,2 чи що. Ну 70 ватт, 70 ватт я отримав з цієї панелі. Ну подивлюсь, може ще більше отримаю, ще посиджу.